вчорашній день таких звернень було 370. Тобто ми вважаємо, що це насправді дуже мало. Ось з 370 людей, які звернулися, домінують представники Харківської області, 87 осіб, це власне були харків'яни. Ось Київ як регіон іде на другому місці. От чи яка кількість людей була працевлаштована, то я вас можливо здивую, це лише 11 людей, які погодилися на пропозиції центру занятості. Спілкування фахівців центру занятості з людьми, які звертаються, які зголошуються, ми вказуємо на наступне. Люди сприймають цю проблему, яка зараз є, як тимчасову, і мають надію ми повертатися назад. Тому, власне, кількість людей, які з того великого числа, 200 тисяч вимушено переміщених, які звертаються зараз до центру занятості, є такою незначною. Пояснюється, власне, зараз от цією обставиною, що у людей є відчуття тимчасовості, скороплинності відповідно цієї ситуації і з бажанням та можливістю повернутися до себе додому. Чи ситуація буде змінюватися? За нашим прогнозом так. Навіть та статистика, яку ми зараз відстежуємо за останні тижні відносно самих звернень, вона вказує на збільшення, на зростання динаміки. Тобто тиждень тому назад кількість осіб, які звернулися, була на рівні 94 осіб. Зараз ми маємо вже майже 400. Тобто ми розуміємо, що люди поступово починають переоцінювати, переосмислювати ситуацію, в якій вони опинилися. І тому ми починають звертатися до таких установ, як центри зайнятості.